Хай вам щастить за кожним кроком. Хай Матінка Божа вас оберігає. Ісус Христос здоров'я посилає. Нехай Ісус малий на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Сьогодні між нами Він перебуває, зі святом великим Христос ся рождає. Чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям.
Ісусом для потішки. Христосся рождає. Славімо Його. Веселіться усі разом! Христос все рождає!